не дивлячись на всі нюанси і на війну в нашій країні, люди продовжують займатися спортом, і це дуже допомагає психологічно. В цьому році на проєкті «Я зможу» в категорії «Біг» було 40 людей, і я хочу сказати, що майже всі відходили всі тренування. Стосовно формату, у нас було два тренування офлайн, це ми зустрічалися і проводили пробіжки, і один день – це домашнє завдання, я давав їм на вихідні. Я задоволений, тому що дівчата показали найкращий свій час взагалі, ну і на проєкті взагалі, і навіть дві дівчинки зайняли перше та друге місце, це дуже круто.